Голова фермерського господарства сімейного типу Іван Паук має близько 32 гектарів винограду. Не дивлячись на те, що вирощувати його нелегко, врожай залежить і від погодних умов, і від круглорічного догляду, праву не покидає. Навпаки, готовий розвивати виноградарство на Закарпатті, бо це родзинка та гордість нашого краю. Чоловік щодня оглядає свої плантації, перевіряє на наявність шкідників та доглядає за своїм господарством етап за етапом. Попри те, що виноград у нас асоціюється з літом, роботи вистачає і взимку, тоді його обрізають та готують до підв'язування, яке стартує вже у березні. Березню стараємося закінчити, іде підв'язка, відновляється вегетація, іде роботи по боротьбі з бур'янами. Тобто до тих пір, поки не почали вегетувати виноград, ми можемо працювати гербіцидами суцільними, щоб знищити бур'яни, бо найбільший конкурент по використанню і поживних речовин, і вологи – це є бур'ян. Тому виноград – це така культура, яка не любить конкуренції. Ну, а потім, вже, коли розпочнеться вегетація, після цвітіння, обов'язково чеканка, обломка, проломка, формування, це підв'язка. І це безпосередньо до збору винограду. В основному чоловік вирощує білі сорти винограду. Б'янка і шардоне, французькі білі сорти. В лінійку Совіньон Блан входить воно на іншій площі. Потім мускатна група, декілька сортів у мене, такі як Іршай Олівер, нові посадки червоних сортів і червоних Каберне Совіньон, Мерло. Ну і трошки є нашої Ізабели. Іван Паук каже, що у селі Пістрялово знаходиться одна з мікрозон Мукачівщини, на якій традиційно вирощували виноград, адже тут для нього сприятливі умови. Вони себе непогано тут почувають, мають дуже хороші якості. І сам сорт, якщо італійці до нас приїжджали, або французи, то вони ці сорта, вони унікальні, вони мають одну тональність, аромат і різні показники там по цукристості, по кислотності, по різних видах кислот у Італії, і у нас вони є, відрізняються. Тобто я ще раз наголошую на тому, що ця зона є унікальна для виноробства і для виноградства.